Життя без обмежень. Він народився без кінцівок і, здавалося, його життя мало б бути сірим і самотнім. Проте одного дня Нік Вуйчич зумів повірити власні сили, став творцем власної долі. І вже незабаром всесвітньо відомий мотиваційний оратор прибуде до міста Лева, аби розповісти львів'янам, що обмеження – не вирок. Кожен день – це ще одна можливість, а щастя – це власний вибір. Саме так вважає відомий на увесь світ мотиваційний оратор, меценат та письменник Нік Вуйчич. З народження у нього немає рук і ніг. Нік довго вчився бути щасливим. Всупереч вродженим вадам і власним обмеженням. Нині він не лише зумів мотивувати себе, а й дарує надію іншим. Даруйте надію, коли самі потребуєте. Чиніть в житті так, аби власні вчинки вас надихали. Спробуйте зазирнути в кінець власного життя. А потім почніть жити так, щоб, опинившись в цій точці, ні про що не шкодувати. Понад усе знаменитим мотиватором захоплюється Роман. Хлопець дізнався про Ніка Вуйчича, випадково натрапивши на фільм, де Нік був актором. Ці його мотиваційні кроки показують всім людям, що навіть людина без рук і без ніг може бути повна радості життя і цим навіть прикладом надихати інших, так як в цій людини особливий тягар так в житті. Та незабаром Роман, як і решта фанатів Ніка Вуйчича, матимуть унікальну можливість побачити його і на власні вуха почути унікальні секрети досягнення внутрішньої гармонії та щастя. Який це був етап і на основі яких подій в нього така зміна думок прийшла, і що він захотів надихати всіх своїм прикладом. Можливо, питання таке було б. Виступ Ніка Вуйчича відбудеться у Львові 28 жовтня. Генеральний партнер заходу – компанія «Avalon Inc.» долучилася до організації виступу Ніка Вуйчича, аби львів'яни мали унікальну можливість зустрітися з всесвітньо відомим мотиваційним спікером і отримати масу позитивних емоцій та натхнення. Це дуже важливо для міста, для України і для українців загалом, що така легендарна людина приїхала до Львова і має змогу розповісти і поділитись з людьми своєю силою, мотивувати людей і ще раз нагадати, як важливо жити і насолоджуватись життям, коли ти маєш змогу відчувати, коли ти маєш змогу бігати і торкатись. Це дуже важливо і щоб ми цінували кожен день. Також меценат відвідає госпіталь для дітей з особливими потребами і проведе зустріч зі шкільним персоналом з предмету організації безпечного середовища в школі. Це буде вже шостий візит Вуйчича в Україну. Цього разу Нік виступить зі своїм посланням у Львові, Одесі та Києві. Оксана Павлишин, Сергій Хорсун. Правда тут.